Привіт всім! Сьогодні в нашому сучасному світі фотографія є дуже популярною. Зараз є багато телефонів та планшетів, де хороші камери. Та й цифрові дзеркальні камери досить доступні. І здається, що якщо хороша камера, то й фотографії вийдуть якісні. Протягом багатьох століть люди мріяли мати змогу фіксувати на папері реальні сцени свого життя. Тепер завдяки винаходу фотоапарата це може робити кожен. І сьогодні ми вже не можемо уявити своє життя без фотографії. Вона супроводжує нас скрізь. Реклама, новини, історичні знімки, фото на пам'ять всією сім'єю. Але з чого все починалось? Прототипом фотоапарата була камера обскура, з латинської «темна кімната». Це була темна камера з маленьким отвором у стіні. Коли крізь отвір проходить відбите від предмета світло, на протилежній стіні камери з'являється перевернуте зображення цього предмету. Ще у 1020 році арабський вчений і винахідник Аль-Газан сконструював першу камеру обскура. А художники 16 століття використовували цей пристрій у своїй роботі. За їх допомогою вони робили акуратні ескізи для майбутніх картин. Але пристрій створював тільки світлову копію зображення, яка не залишалася на папері і існувала тільки всередині камери. Аж у 19 столітті вченому Жозефу Нієпсу вдалося отримати зображення навколишнього світу і вберегти його від світла. У 1816 році Нієпс відмітив світлочутливість асфальту, який під дією світла тверднув. А після обробки в лавандовому маслі на його поверхності виникало зображення, і тоді його захопив пошук способу отримання якісного зображення з використанням світла замість олівця. Вже у 1826 році Нієпс поклав усередину камери обскура металеву пластинку, вкриту асфальтованим лаком, і встановив камеру проти відчиненого вікна на 8 годин. Промені світла, що потрапляли до камери і освітлювали пластинку, залишали на її покритті стійке зображення. Це була перша в світі фотографія, яку винахідник назвав «вид з вікна». Нієпс зробив дійсно блискучий винахід, але поки що користі від нього було небагато. Адже на один відбиток витрачалося 8 годин. І француз Луї Дагер знайшов спосіб робити знімки, які потребували всього 10 хвилин витримки. У 1838 році він зробив першу фотографію іншої людини. Фотографія показує жваву вулицю, яка виглядає пустельною через витримку 10 хвилин, тому рух непомітно, за винятком однієї людини в лівій нижній частині. У 1858 році Генрі Робінсон виконав перший фотомонтаж, звівши кілька негативів в одне зображення. Фотографія складається з 5 негативів і зображає смерть дівчинки від туберкульозу. А вже у 1861 році англійський фізик Джеймс Маквелл під час лекції в Лондонському Королівському інституті показав першу в світі кольорову фотографію – стрічку шотландки. У 1875 році знаменитий американський фотограф Меттью Бреді став першою людиною, сфотографувавши самого себе. Десь у 80-х-90-х роках 19 століття Гаррі Пойнтер зробив першу фотографію кота. А у 1888 році американський бізнесмен випустив у продаж фотоапарат Kodak номер 1, найперший фотоапарат для домашнього використання. Сьогодні фотозйомкою захоплюється дуже багато людей, особливо молодь. А щоб навчитися робити красиві фотографії, вони йдуть навчатись у фотогуртки. Одним із таких фотогуртків є гурток «Світлинка» у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Владислава, чим тебе цікавить фотографія? Мене фотографія цікавила тим, що ти можеш експериментувати з освітлом і його ставити в певному місці, щоб освітлювати певну частину об'єкт, який ти знімаєш, і це приваблює. А скільки ти років вже займаєшся? 3. А в тебе є якісь нагороди чи досягнення за цей час? Остання нагорода – це за перше місце у Хмельницькому конкурсі «Хмельницький крізь об'єктив». Під час навчання у гуртку чого нового ти дізнався для себе? Я дізнався те, що як правильно ставити світло, як правильно знімати і як користуватися сучасною фотокамерою. Під час другого року навчання в цьому фотогуртку я навчився більше фотошопі працювати. І це мені ще дало більш стимул для опрацювання своїх можливостей. Що тобі більше подобається, фотографувати на камеру чи обробляти фотографії в фотошопі? Ці дві складові цього процесу є дуже важливим, але більш живішим це є фотографування самого об'єкту і експеримент
сочетається з світлом. Коли ви вперше взяли до рук фотоапарат, ви зразу зрозуміли, що це хобі залишиться з вами на все життя? Змалку я якось любив дуже малювати. І першу камеру мені подарували десь в 4 класі. Це був такий школьник фотоапарат. Значить, він був дуже простий. Наступна камера у мене була Зміна. Потім це такий радянський простенький, так само дуже поширений фотоапарат. Потім була Чайка, а потім був вже Зеніт. Тобто більш така вдосконалена камера, в якій можна було міняти об'єктиви. Ну, я не знаю, весь час мені подобалось це, як я вже говорив, я вчився в художній школі, і відображати на своїх знімках те, де я був, якісь там художні аспекти, мені було це цікаво. Хоча це була чорно-біла зйомка в основному, тому що кольорова зйомка на той час була дуже дорога. Програма навчання у фотогуртку розрахована на учнів 8-11 класів, які займаються на протязі 2 років у 2 групах. Групи формуються з урахуванням віку та підготовки учнів. Якщо гурток комплектується з учнів, що володіють основними поняттями фотопроцесу, то заняття можна проводити по програмі наступного, з більш поглибленого руку навчання. Кількість учнів одній групи становить 12-15 чоловік. Заняття проводяться зазвичай 2 рази на тиждень по 2 години. Програма основного рівня складається з 1 року навчання та передбачає поглиблене вивчення фотоапаратури, функціональних можливостей сучасних фотокамер різного рівня, псевдодзеркалок та дзеркальних фотокамер. Також вивчаються основні композиційні засоби кадру. Це принцип рівноваги, заповнення кадру, ритмічності малюнку кадру, перспектива та інші. Функції світла як образотворчого засобу фотографії. Знайомство з основами побудови кадру. Знайомство з жанрами фотографії. Другий рік навчання передбачає вивчення основ роботи в графічному редакторі. Навчальна програма враховує схильності і інтерес гуртківців до окремих жанрів фотографії. Важливе місце в програмі займає практична робота. Основна увага приділяється таким жанрам, як пейзаж, портрет, репортаж. Основний метод роботи з такою групою – вдосконалення придбаних навичок у різних жанрах фотографії через практичні заняття, робота над персональними проектами. Програма гуртка юних фотолюбителів складена на основі знань, передбачених навчальними програмами по фізиці, хімії, програмуванню, природознавству, образотворчому мистецтву, загальноосвітніх шкіл. На протязі навчального року ретельно вивчаються джерела штучного світла. Це такі, як постійні та імпульсні, їхні характеристики, різні модифікатори світлового потоку, які дозволяють одержати жорстке та м'яке або дисперсне освітлення. Цікава техніка одержання світлин за допомогою світлового пендля. Як правило, зйомка проводиться у темному приміщенні з використанням довгих витримок від 10 до 20 секунд. У більшості випадків це зйомка натюрмортів, портретна зйомка, іноді приміщення. Складніше всього знімати людей, оскільки об'єкти зйомки мають бути жорстко зафіксовані, щоб уникнути змазування одержаного зображення. Ще одна цікава техніка зйомки з використанням мультиекспозиції дозволяє зробити фото двійників. Вихованці старшої групи фотогуртка проводили акцію «Благодійна фотосесія. Ми – українці». Таким чином вони долучились до акції «Зігрі солдата». Учасники фотосесії приносили з собою теплі речі для військових, які знаходяться в зоні АТО. В подальшому всі речі через волонтерів передали нашим захисникам. Щороку вихованці фотогуртка брали участь у різноманітних фотоконкурсах. Про це свідчать грамоти та дипломи різних гатунків. Минулий навчальний рік був досить вдалим. Вихованці фотогуртка вибороли перемоги у традиційному фотоконкурсі «Хмельницький крізь об'єктив». Так Ірина Кольдюба одержала приз міського голови, а Влад Качук виборов перше місце. Вихованці фотогуртка «Світлинка» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва взяли участь у 18-й міжнародній фотовиставці газети «День» в номінації «Світ очима дитини».
Виставка проходила з 5 по 13 листопада у галереї мистецтв «Лавра» у Києві. Цього року до редакції надійшло понад 2400 світлин, із яких журі відібрало 350 кращих робіт як професіоналів, так і аматорів. Окремо була представлена експозиція з 30 дитячих робіт, з яких 6 робіт – наших вихованців. Серед найкращих і вихованців фотогуртка «Світлинка» – це Ірина Кольдюба, одержала приз Національного педагогічного університету імені Драгоманова за роботу капітана. Крістіна Лукова – приз від телеканалу «Так ТВ» за роботу «Старанна». Владислав Ткачук – приз від компанії «Кока-Кола Україна» за роботу «Веснянки». Коли ви зрозуміли, що навчати дітей фотографії – це ваше покликання? Ну, так сталося, що я все життя викладаю, правда, я викладаю не в Палаці творчості, я працюю в Хмельницькому національному університеті з 84-го року. І в останні 8 років, от уже буде 9-й рік, я працюю в Палаці творчості, саме мені захотілося донести свої вміння, то, що я вмію, я знаю, передати ці знання дітям. Ну от уже на протязі 8 років я цим займаюся. А чи багато ваших учнів стали фотографами? Ну, чи професійно вони стали фотографами, як то кажуть, я не можу сказати, але я знаю, що є хлопці і дівчата, які використовують цей вид мистецтва. Будемо говорити, фотографують весілля, фотографують якісь заходи. Навіть по роботі, коли потрібно десь щось відзняти, то вони це досить на високому рівні роблять. А я вважаю, що це достатньо. І якщо наші випускники, вихованці нашого фотогуртка в подальшому в житті зможуть сфотографувати свою дитину, сфотографувати свою сім'ю, десь може на роботі щось відзняти, і яке можна використати, будемо говорити, в повсякденні, я вважаю, що я свою задачу виконав. Травня були підведені підсумки чергового фотоконкурсу, і наші вихованці одержали призи і нагороди. Нагороджується Козовук Соломія за друге місце, наша фотомодель, яка приймала участь в обласному фотоконкурсі. Ми її вітаємо. Також Артем. В номінації 14-18 років так само друге місце. Тут є грамота і цінний подарунок. І ще Черветюк Максим нагороджується так само грамотою за участь у фотоконкурсі. Ось такі наші здобутки під кінець навчального року. Я думаю, це приємно. Вітаю вас! Ну що ж, сподіваюсь, ви зрозуміли, що крута і професійна камера не обов'язково круті професійні фотографії. Отож, приходьте і навчайтесь. Натхнення вам!